Борщ назва оригінальна, і такою наскрізною дією в усіх новелах є те, що ці люди куштують борщ різний. Борщ київський, вегетаріанський та чернігівський. З трьох новел складається п'єса сучасної української драматургині Марини Смілянець. Герої – мешканці сіл Київщини у перший місяць тимчасової окупації. Артем Вусик – засновник Харківського незалежного театру «Нефть» та створеного під час війни незалежного театру «Варта» у Львові. Спеціально приїхав до Хмельницького, щоб поставити виставу. Три різні історії зустрічі з цією війною. Є історія мами і сина, який приїжджає її евакуювати, але не виходить, тому що якраз заїжджають російські танки. Є новела зустріч вчителя і його учениці в сараї, поки той вчитель майструє саморобну бомбу. І вони зустрічаються і теж обговорюють події і намагаються якось налаштувати контакт і зрозуміти, як діяти, як жити далі. Ну, почекаємо постанови і дізнаємося. Така школа розбомбила. Школи більше немає. Події відбуваються вдома, тобто в селі. Саме локація – це сарай, куди вона приходить покінчити життя самогубством, тому що по виставі, по п'єсі її довело до цього оце скрутне становище, безвихідь, окупація, люди, які прийшли, не люди, які познущались над нею. І вона не вірить вже, що їх визволять. Немає ніякої інформації, і вона вирішує покінчити життя самогубством. Ну, вона приходить заради цього сюди. А що буде відбуватися далі, приходьте подивитися. Третя новела про господарку і її пса. Тяпу у виставі грає заслужений артист України Степан Бортнічук. Працюючи над ролі, є такі моменти, навертаються сльози, розумієте? Тому що ця тема війни, не тема війни, а війна, також це чпила тварин, які теж були, мали свій притулок, мали свій дім, свого хазяїна. А війна забрала все. Виставою «Борщ. Мій рецепт виживання» театр імені Старицького відкриває експериментальну сцену. Випала така можливість, що звільнили саме ця сцена в антракті місце, де колись було кафе «Антракт». Ми вирішили його використати як окрему сцену експериментально. Планується так, що до кожної вистави, до кожного режисера він зможе розміщати стільчики, як йому буде завгодно. Тобто це може бути і довкола, як там в амфітеатрі колись було, або там трикутником. Тобто вона буде досить мобільна, і ці платформи, і саме місце для сцени буде пересуватись, трансформуватись відповідно до запитів драматургії, режисера. Побачити на власні очі гру акторів на експериментальній сцені можна буде 27 червня. Тоді запланували прем'єрний показ вистави «Борщ. Мій рецепт виживання». Задача цієї вистави – це просто вийти на діалог і нагадати зайвий раз, що війна й досі триває, і у нас ще багато роботи, але ми маємо залишатися людьми і ми маємо підтримувати один одного.